Такий вигляд квартира родини Кушнір мала навесні, після того, як в будинок влучив снаряд. Це було пряме попадання в кімнату. Це Бобровиця, в мене було видно, як на ладоні. Розвалило повністю дві кімнати. О, на той час ми лежали тут з донькою у коридорі. Почули, що на нас валяться кирпичі. О, я на дочку кажу, відкривай двері, будемо тікати. І ми, скільки ми тікали із 9-го поверху на нижній поверхі, стільки вони пуляли сюди на нашу сторону. А це та сама квартира зараз. Оцієї стіни повністю не було. І отак, отак не було угла. Оце тут залишилося із перегородки, от частина ця залишилась. Оце повністю цієї стіни не було. Зробило мені перегородку, зробило повністю угол, зробило так, і вікно поставили і в цій кімнаті, вікно поставили і в тій кімнаті, і вікно поставили нам на балконі, балконне і кухон, на кухні. У гуртожитку засклили вікна і відбудували стіни, де були прямі влучання у будинок. Це було вивалено, от, і цей угол був вивалений. Окон не було, і це от все, дверей нету. Все рушиться, все ворушиться. Все. Балкон поставили, забетонировали, поставили. Окно поставили. От немножко тут було виламано. Відбудували плити, балкони і вставили вікна за гроші, виділені з міського бюджету. Попередня вартість – 12 мільйонів 700 тисяч гривень. Виконано ремонт плит перекриття, плит балконів, відремонтована покрівля в місцях влучань, також зовнішні та внутрішні стіни. Внутрішні стіни, власне, у тих квартирах, кімнатах, де були попадання снарядів. Відновлені вікна і на черзі відновлення вхідної групи дверей і завершуватимуть встановлення дверей безпосередньо до квартир. Це виконується будівельний ремонт, тобто відновлюється каркас, відновлюється контур будинку, відновлюються стіни. Власне, в класичному розумінні ремонту не відбувається. Росіяни обстріляли гуртожиток 16 березня. Фактично, з перших днів повномасштабного вторгнення багатоповерхівка опинилася на лінії вогню. Стіни були пробиті, а перекриття повалені. Зовнішні роботи у будинку провели, а внутрішні людям потрібно робити за власний рахунок. І це ж усе відбито. Чим його прив'язати? І відбито там, воно відколене, тут відколене. Там чотири, оці всі чотири стіни, вони в такому стані. Бачите, тріщина яка? Тут тріщина була. Вони вістряники її замазали, щоб ніхто не дивився. А вона ж відходила, тому що ці маячки були порвані. Знаружи роботи зробили, це як губки покрасили. Там, так, да, там гарно. А от ви подивіться, балкони всі повідсаджували. Приміщення так трохануло, що воно поколено все. Все поколено. Нема ніде цілого угла, щоб він за щось держався, тримався. Відновлення вже внутрішніх оздоблення кімнат, це вже лягає на плечі людей. І в них є вихід або відновлювати самим, чекати компенсації від держави, звертатися до різних гуманітарних організацій. Тут уже вирішує власник. Дар'я Янушкевич, Тетяна Крижева, Роман Репа. Суспільне. Новини. Чернігів.